далі до інших подій. Благодійну виставку влаштували в Миколаєві. Організатор – студія балету та розтяжки Юлії Біляєвої. Власне, на світлинах – маленькі танцюристи. Усі зібрані кошти передали на потреби особливих дітей. «Танець душі» – саме так назвали благодійну фотовиставку організатори заходу. В експозиції понад 20 робіт. На кожній – щирі емоції, які намагалися передати через рухи маленькі учасники студії балету та розтяжки. Фотограф Андрій Біляєв розповідає, найважче було працювати з найменшими фотомоделями. Це здебільшого репортажна зйомка. Діти, які старші за віком, позували та дослухалися до порад. «Попытаться передать какие-то эмоции этого характера, вот, но при этом, помимо того, чтобы попытаться привнести культуру танца, так сказать, в массы, вот, хотелось еще и как-то кому-то помочь». Ідея провести таку благодійну виставку належала керівнику студії балету та розтяжки Юлії Беляєвій. Батьки маленьких танцюристів фотосесію підтримали. Это было достаточно очень тяжело, как для детей, так и для фотографов. Поэтому работали все, все друг другу помогали. Я надеюсь, что это будет не последняя фотовыставка, и мы будем и далее развивать и помогать реабилитационному центру «Надежда» вот через такие благотворительные фотовыставки. Серед учасників благодійного заходу – 9-річна Марічка Баранова. Дівчинка займається балетом з 4 років. Тричі на тиждень – заняття у залі. Мені 9 років. Я займаюся балетом, мені це дуже подобається. Під час фотовиставки кожен з відвідувачів міг долучитися до благодійності. Кошти на потреби особливих дітей збирали до спеціальної скриньки. Як підсумок – 5604 гривні. Сьогодні цю суму передали Державному комплексу соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Наталя Приходько, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.